23 березня на календарі. Ви дивитесь новини на М-студіо. Доброго вечора бажаю вам я, Ярина Марків. Сьогодні у випуску. Робота супермаркетів. Спокій чи ажіотаж? Місто на карантині. Дотримання норм. Облагородження території. Встелили бруківкою. Не пасажирські. Спеціальні перевезення. Презентація книги. Літературний захід. В Україні підтверджено 73 випадки COVID-19 станом на 22.50 22 березня. Це офіційні результати досліджень, повідомляє МОЗ України. Найбільше випадків виявлено в Києві – 29, з них 20 протягом доби. Тим часом в Італії за минулу добу кількість загиблих від смертоносного вірусу зросла на 651 людину. Та це зростання є меншим, ніж за позаминулу добу, коли в країні зареєстрували 793 смерті через коронавірус. Водночас суттєво зростає і число тих, хто вилікувався. В Італії одужали від COVID-19 вже понад 7 тисяч хворих. В Україні ж станом на ранок 23 березня від коронавірусу вилікувався один чоловік, родом з Чернівців, в якого першого цю інфекцію і підтвердили. З березня на Закарпатті не зафіксований жоден випадок COVID-19. Протягом минулої доби, 22 березня 2020 року, заклади охорони здоров'я області, що перебувають у сфері управління департаменту, звернулись за екстреною медичною допомогою 421 особа. З них з'явищами гострої респіраторної інфекції – 48. 28 осіб з ознаками ГРВІ госпіталізовано до закладів охорони здоров'я, що надають спеціалізовану медичну допомогу. У двох з них діагностовано гостру пневмонію вірусної етіології. Загалом, станом на 22 березня 2020 року, з 8 осіб, які були госпіталізовані в обласну клінічну інфекційну лікарню, 4 виписано. Всі мають негативний результат вірусологічного дослідження за результатами лабораторії в місті Київ. Стан хворих, які перебувають ще на стаціонарному лікуванні, стабільний. МОЗ просить ввести надзвичайний стан в Україні. Міністр охорони здоров'я Ілля Ємець виступає за впровадження в Україні надзвичайного стану. У відомстві заявили, що якби його було введено раніше, то вдалося б уникнути такого стрімкого поширення хвороби. Про це йдеться у повідомленні прес-служби МОЗ. Міністр також заявив, що для ефективної боротьби з поширенням коронавірусу в Україні всі її громадяни повинні зайняти свідому позицію, мінімізувати контакти з іншими, дотримуватися правил гігієни, а також виконувати поради МОЗу. Компенсація до субсидій на час карантину сягатиме в середньому 300 гривень. Про це під час брифінгу у понеділок сказала міністерка соціальної політики України Марина Лазебна. Чиновниця зазначила, що відповідна компенсація буде надаватися за рахунок збільшення на 50% соціальних нормативів користування електроенергією, природним газом для підігрівання їжі, підігріву води, користування холодною і гарячою водою. Кожна сім'я, яка отримує субсидію, отримає додаткову компенсацію за ці витрати. В середньому це буде близько 300 гривень, додала Лазебна. МОЗ пропонує платити погодинно лікарям, які борються з COVID-19. Міністр охорони здоров'я Ілля Ємець виступає за погодинну оплату для медиків, які працюють в умовах поширення в Україні коронавірусу. Цитую. «На наступне засідання уряду я виходитиму з пропозицією. Під час епідемії потрібно переходити на погодинну оплату для медичного персоналу. Та людина, яка наче на війні ризикує своїм життям, повинна мати достойний рівень забезпечення. Думаю, що зараз цю постанову підтримають. За його словами, якщо захистимо лікаря, то врятуємо українців». Ємець також додав, що йдеться, зокрема, і про забезпечення медиків дезінфікуючими та засобами індивідуального захисту. Допоможи рятівнику Закарпаття. Водії області об'єдналися, аби допомогти медикам. У соціальній мережі Telegram з'явилась одноіменна спільнота, в якій водії пропонують безкоштовно підвозити на роботу лікарів і медсестер, пожежників, поліцейських, військових. Зараз цих працівників підвозять небайдужі водії по всій області. Групу у Телеграмі заснувала патрульна поліцейська з Ужгорода Анастасія Мальована. Громадський транспорт Ужгорода з 20 березня 2020 року призупинив перевезення пасажирів. Таке рішення прийняли 19 березня на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. А комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» забезпечить рейси у режимі спеціальних перевезень для транспортування медичних працівників на роботу за погодженим з медустановами графіком. Принаймні, так анонсували у міськраді.
Чи справді міська влада забезпечила довіз медиків, перевірила Ірина Ковальчук. 7.30 ранку понеділка 23 березня на площі Шандора Петефі вартуємо автобус. На площі дві зупинки. На тій, що ближче до пішохідного мосту, кілька людей. Жебіл, спецавтобус, нас довозять. А карантин як на вас дотримується? Нормально, міряють температуру, все як положено. А засоби забезпечують які захисти? Да. Які? Ну і маски видають, і ці самі... Для дезінфекції рук кругом, то все розвішено. Навпроти на зупинці нікого немає. Проте, дочекавшись рейсового автобусу номер 18, у салоні бачимо з десяток пасажирів. Усі без винятку в масках і з гарним настроєм. Ми доїжджаємо на шахту з нового району і вдячні, звісно, що є транспорт. Медики на все мають бути готові, зато ми й медики. Дуже, дуже задоволені. Підготовлені. Ви тільки, мабуть, інфекційна лікарня. І підвідділ лабораторного центру справляється з викликами. Ми справимося. І готові, і будемо допомагати людям, щоб було все в порядку. Незважаючи на те, що громадський транспорт Ужгорода з 20 березня призупинив перевезення пасажирів, працівників усіх медичних закладів міста довозять на роботу, як і анонсували в Ужгородській міській раді, безкоштовно. Безкоштовно. Заходять, сідають, показують таку карточку і сідають, везуться безкоштовно. Ага, супер. А скажіть, будь ласка, а перед тим, як поїхати, так, так, він помитий, продезінфікований. Масочка, бачу, все. Так, так. Ну, графік є, два маю зранку і два після обіду обратно. Графік руху муніципальних автобусів оприлюднений на офіційному сайті міськради та у соцмережах. Вчора рішенням комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій ми прийняли рішення про зупинення роботи громадського транспорту в місті від сьогодні. Значить, медиків ми доставили силами комунального транспорту, це міська лікарня, поліклініка, роддом, все працює в штатному режимі. В автобусах це такий простий шлях розповсюдження вірусу, тому я вважаю, що це ми абсолютно зробили правильно. Тих, кому потрібно доставляти до роботи, ми доставимо. Підприємства – це, наприклад, аптеки і значить, продукти, ну, магазини, які торгують продуктами харчування. Я вважаю, що значить, власники цих закладів організують роботу таким чином, що вони доставлять своїх працівників до місць роботи. Тому рекомендували власникам підприємств, установ та організацій різних форм власності, які працюють під час карантину, забезпечити проїзд своїх працівників автобусами у режимі регулярних спеціальних перевезень. Народний депутат України Василь Петьовка подякував усім, хто працює над тим, щоб держава не зупинилася. У відповідній публікації нардепа у соцмережі Facebook йдеться: «У такі складні часи наша держава тримається на кожному, хто сумлінно продовжує працювати над її збереженням та функціонуванням. Сьогодні всі ми у зоні ризику. Вірус не обирає, йому байдуже на статус та регалії. Я дякую усім, хто сумлінно виконує свою роботу – від сільського лікаря та дільничного до вищого керівництва держави. Не забувайте, що всі вони виходять на роботу заради вас, тож дотримуйтеся карантину та залишайтеся вдома заради них». В той же час народний депутат закликав усіх об'єднатися та організувати належну комунікацію для вирішення нагальних проблем. У дописі політика йдеться: «Закликаю керівництво обласної та районних рад Закарпаття провести зустрічі з представниками небайдужого бізнесу, які мають змогу та щире бажання допомогти нашому регіону. Переконаний, що якщо кожен з таких підприємців візьме під опіку одне відділення будь-якої лікарні, медики відчують надійну опору для вирішення дрібних та більш важливих питань медзакладу. Ми не повинні чекати, поки Київ визначиться із так званим представником великого бізнесу, який зі столиці розглядатиме в бінокль, де знаходяться наші районні лікарні і чим їм можна допомогти. Закликаємо місцеву владу та бізнес до об'єднання зусиль. Будьмо єдині у цей непростий період». Такої ж позиції дотримуються і закарпатські народні депутати Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк. Під час карантину продовжують роботу медичні заклади, продуктові магазини, а також ті, де продають побутову хімію, аптеки, АЗС, кол-центри та центри отримання онлайн-замовлень. В Ужгороді затвердили порядок дотримання карантинних заходів. Це дистанція та обмеження кількості одночасного перебування людей, дезінфекція, провітрювання, забезпечення засобами захисту тощо. Чи дотримуються цих правил як працівники підприємств, так і відвідувачі, дізнавалась Ірина Ковальчук. Ужгород, 8 ранку, площа Шандора Петефі. Містян доволі багато. Усі кудись поспішають, попри карантин. В аптеку йду. Строїтель. Ну, у нас є карантин, але в нас обмежений час. Ну, тобто ми працюємо зараз
Обично до обіду так. Ну, якщо взагалі закриють, то дітей чим кормити? В масках ходимо, ну, та, обично все по-старому, тільки що обмежений час роботи. Я її за роботи. Я охранником молодшого роблю. Маска, рукавиці, кожні 3 години цим средством промиваю руки. Стараюсь не контактувати з клієнтами. Ну, за хлібом. Миємо руки все, у квартири вбираю, не виходжу нікуди. Та всі знають, що гроші беруть усі люди. Це то саме грязне, що є на світі. Так що не так на товар брати в рукавицях, як гроші з кошелька. Продавчині у кількох продуктових крамничках у центрі Ужгорода у всеозброєнні чекають перших відвідувачів. Кажуть, ажіотажу немає, масових скупчень покупців теж, хіба що у супермаркетах. У нас засоби захисту – це є рукавички, це є маски, це є ось дезінфектор у нас стоїть. І кожен раз миємо руки, як має бути. Тобто просимо людей, щоб дотримувались відстані, щоб ну, не панікували. Все, як має бути. З моющих средств, рушнички у цьому туалеті. Все, що треба. У рукавичках це працює невдобно, бо гроші невдобно рахувати. Люди користуються теж покупці засобом. Ну, то не лише для нас, то для хто заходить в магазин, виходить. Та як у сільпах, у будь-яких магазинах. Нагадаємо, з 21 березня і до скасування карантинних заходів в Ужгороді міськрада затвердила правила. Відвідування закладів виключно у разі нагальної потреби. За можливості рекомендується усім відвідувачам одягнути маски. Керівники підприємств зобов'язані контролювати кількість відвідувачів у приміщенні. Максимально одночасно можуть знаходитися у торговому залі площею до 200 квадратних метрів – 5 осіб, від 200 до 1000 квадратних метрів – 10 осіб, а від 1000 квадратних метрів – 1 особа на 100 квадратних метрів. Безпечна відстань між покупцями має становити не менше 2 метрів на касах та біля входу. Для цього рекомендують зробити розмітку для забезпечення такої відстані. Ці заклади, які попадають в перелік, що повинні бути закриті під час карантинних заходів, вони закриті. Але ми ще спостерігаємо, що, на жаль, певна кількість людей ще знаходиться на вулиці. Тому я вкотре також звертаюся особливо до матерів, коли малолітні діти, щоб не бажано гуляти, ну потерпіти. Також не забувати регулярно провітрювати та дезінфікувати приміщення, встановити станції гігієни рук. Персонал закладів зобов'язаний знаходитися у засобах індивідуального захисту і дотримуватися правил їх користування та особистої гігієни. Крім того, до закінчення карантину в Ужгороді рішенням міськради заборонили заселення громадян. Йде мова про нових відвідувачів у готелі та інші заклади розміщення. Вже тиждень закарпатці живуть на карантині. Відсутність громадського транспорту, закриті навчальні заклади, ресторани та кав'ярні. Справжній ажіотаж у продуктових супермаркетах, адже їхня робота не призупинена. Разом з тим виникає питання, якщо більшість сфер паралізовані, чи не чекають на нас проблеми з продовольством? Більше про це та чи звикли закарпатці до нового ритму життя, дізнаєтесь за мить. З минулого тижня Мукачево на карантині. Для когось це канікули, для когось наступ на права та свободи. Але більшість обмежувальних заходів все ж таки дотримуються. Люди кажуть, найважче – це ізоляція і невідомість. Трошки є незручність вдома сидіти. Страшно, думаєте. Но трошки, як кажуть, переживаємо, що буде далі, бо діти є, ні? І на роботу треба йти. Та трошки страшнувато. Я он маску купила, є маска, да, такої все, я не обхожу, лікарство взяла, є. Є, маски є, слава Богу, що маски хоч є. Дискомфорту немає, продукти харчування є, черг немає, в принципі. Я думаю, що то просто, що тривалий час вдома треба бути, це от що погано. Людина з роботи, йду, зайшов в одну аптеку, в другу аптеку, маски не знайдеш. Складнощі. А складнощі. З продуктами харчування? Та з продуктами було дякувати всьому. Разом з тим, додають, перші кілька днів були складніші. Наразі ж ситуація трохи стабілізувалася. Цієї ж думки дотримуються і працівники продуктових маркетів, роботу яких на період карантину не зупинили. Кажуть, що у перші дні відчувалася паніка. Люди масово скуповували харчові продукти, лідерство серед яких утримувала гречка. Ажіотаж вже маленько пройшов. Перед цим дня 3 був ажіотаж, дійсно, що люди вимітали, забирали крупи, в основному гречку, і цукор, макарони все брали. Зараз трошки ажіотаж в зв'язку з карантином, трошки спав людей менше. Разом з тим, в закарпатців не безпідставно виникли питання стосовно подальшої роботи супермаркетів, адже чимало галузей в країні паралізовані, і чи є гарантії, що принаймні проблем з продуктами не з'явиться. Логістика працює.
Як я думаю, що все буде добре. Нічого такого нас не попереджали, що там набираєте багато. Соціальні продукти ми трошки запаслися, трошки більше, а остальне йдемо так, як завжди. Така ж ситуація і в іншому супермаркеті мережі. Ніяких попереджень стосовно замовлень чи затримки нема. На даний момент поставки товару все у нас є, у нас не випав товар, лише одно, що ми зменшуємо кількість покупців в магазині. Стараємося, щоб заходили по 10 чоловік, щоб вони не стовпорилися. Маємо відмітки по метр, півтора, один від другого. Але, звісно, покупателі не дуже хочуть дотримуватися цього, але ми стараємося з ними знайти спільну мову. До речі, стосовно введення спеціальних заходів у супермаркетах, персонал працює в захисних масках та рукавичках. На підлозі задля дотримання дистанцій навели розмітку. Десь засоби є у нас як для персоналу, можете побачити там, і є у нас засоби для покупців. І рукавички для покупців кладемо одноразові, і десь засоби. Обробляємо пол фізрочину спеціальним, обробляємо корзиночки, прилавки протираємо. Зрозуміло, що карантинні вимоги створили масу незручностей, як от можливість не більше 10 покупцям перебувати в приміщенні. Як наслідок – постійні конфлікти та нарікання на небажання чекати своєї черги. Хочеться наголосити, що це законодавчі вимоги, а не забаганка адміністрації магазинів. І окрім дотримання всіх рекомендацій та порад стосовно збереження здоров'я, хочеться закликати всіх краян не втрачати здоровий глузд та бути взаємовічливими. На Закарпатті завершують ремонт дороги від КПП «Вилок» до перехрестя з автошляхом М-23. Про це повідомив народний депутат України Владислав Поляк на своїй сторінці соцмережі Facebook. В дописі йдеться: рівно тиждень тому я повідомляв про старт робіт в СМТ «Вилок», а вже сьогодні працівники шляхобудівної компанії роз'їдуться по домівках, залишивши за собою якісно відновлену дорогу. Приємно, що керівництво САД в Закарпатській області на чолі з Борисом Воловиком вчасно відгукнулося на мої звернення по цьому об'єкту. Впевнений, що ця невелика перемога – черговий крок до більш тісної співпраці з «Укравтодором», зазначає в своєму дописі народний депутат. В Рахові активно працюють над благоустроєм міста. Тут встелили бруківкою одну з центральних вулиць. З настанням тепла також планують почати висадку молодих дерев. Рахівчани не натішаться. Кажуть, їх місто перетворюється на очах. Більше в сюжеті моїх колег. Охайне, зелене та затишне, так кажуть про своє рідне місто рахівчани. За останні роки воно буквально перетворилось. Нові тротуари, більше зелених насаджень. Одним словом, над благоустроєм активно працюють, додають місцеві жителі. Були ями, були всюди забої, а зараз дуже красиво. Бруківка всюди, до церкви дуже гарно ходити, зручно. Всюди бруківочка, всюди красиво, чистота, всюди квіточки. Рахівчани кажуть, місто стало по-справжньому європейським. Перед туристами не соромно і самим жити приємно. Дуже багато що в нас у місті змінилося, а саме покращення благоустрою. Тобто всюди по великих вулицях, де поновилися тротуари, поставилася бруківка, поставилися смітники, освітлення зробилося на багатьох вулицях. На даний час проводять централізовану каналізацію водопостачання на вулиці, яка є одною з найбільших у місті, але, на жаль, там не було нічого. Я думаю, що люди задоволені, тому що місто стало чисте, а це є наше лице, це є турист, це є рекреація. Вже нова бруківка з'явилась на тротуарах однієї з центральних вулиць, та роботи будуть продовжувати і надалі. На сьогоднішній день міська рада реалізовує проєкт «Капітальний ремонт тротуарів по вулицю Миру». Роботи виконані якісно, рахівчани радуються, є можливість подивитися на цей тротуар. Позитивні відгуки від жителів міста і від туристів, які на сьогоднішній день відвідують наше місто. Сподіваємося, цього року цей проєкт буде закінчено і всю набережну ми змінимо. Ну а коли трохи потеплішає, тут збирається висадити молоді дерева, тож місто стане ще зеленішим. В районі проведення ООС з півночі 22 березня 2020 року тимчасово припинено пропуск через лінію розмежування. Як повідомили в оперативно-військовому управлінні Східного регіонального управління ДПСУ, пропуск осіб і транспортних засобів через лінію розмежування тимчасово припиняється з метою ефективної протидії та недопущення занесення на підконтрольну уряду України територію коронавірусної інфекції. В УВУ Східного регіонального управління ДПСУ також зазначають, що пропуск представників моніторингу місій ОБСЄ, ООН, МКЧХ здійснюватиметься за раніше встановленим порядком.
На Мукачівщині пішохід загинув під колесами автівки. В п'ятницю 20 березня близько 19:30 на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Клячаново Мукачівського району водій на автомобілі здійснив наїзд на пішохода. Слідчі Закарпатського управління поліції попередньо встановили, що 23-річний мешканець села Ракошино, який керував автомобілем «Шкода Октавія», рухаючись автодорогою в напрямку Ужгорода, здійснив наїзд на пішохода, який перебігав дорогу. Внаслідок наїзду 61-річний мешканець села Клячаново від отриманих травм помер на місці події. Водія освідчили, за кермом чоловік перебував тверезий. Автомобіль вилучено та поміщено на спецмайданчик відділення поліції. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Наразі з'ясовуються інші обставини автопригоди. Недільна служба під час карантину. Закарпатці нехтують заборонами і відвідують церкву. Попри заклики залишатися вдома, місцеві жителі відвідують недільні служби у храмах. Так, в одному з православних храмів Ужгорода, як стверджують очевидці, зібралося понад 60 вірян. Зазначається, що прихожани стояли поряд один з одним без масок, жодної дистанції не витримували. Серед присутніх було багато літніх людей. Схожу ситуацію можна було поспостерігати і в Мукачеві. Чимало вірян відвідали недільну службу в православному храмі, що в центрі міста. Варто додати, задля безпеки краян та розуміння їх потреби поринути в недільну молитву, чимало закарпатських церков запустили онлайн-трансляції з церкви у мережу Facebook та YouTube. Сотні вірян долучились до богослужінь і через ефір нашого телеканалу. Прямі трансляції будуть і надалі. Цієї неділі нам в студіо транслювали літургії з Ужгородського православного собору, Ужгородського кафедрального греко-католицького та Мукачівського римсько-католицького соборів. В останніх двох єпархіях всі богослужіння у храмах для вірян закриті. До слова, на карантин закрили і одне з найвідоміших молитовних місць світу – Святу гору Афон, що в Греції. Через пандемію коронавірусу влада країни ввела заборону на відвідування святого місця, яка буде діяти щонайменше до 30 березня 2020 року. Спалювати листя у 350 разів шкідливіше, ніж курити цигарки. Весна – ще один сезон спалювання листя. Хтось спалює, бо не хоче компостувати, інші справді вважають, що це корисно для довкілля. Проте дим від багаття дуже шкідливий. Ось кілька фактів. Одна тонна тліючого листя прирівнюється до 30 кг чадного газу. Через дим у повітрі можуть виникнути подразнення очей або носової порожнини, труднощі з диханням, кашель та головний біль. Забруднене повітря провокує хвороби серцево-судинної системи. Викиди у повітря, які утворюються під час спалення опалого листя, у 350 разів шкідливіші за коріння сигарети. Варто додати, що за спалення сухого листя і трави передбачена адміністративна відповідальність, а саме штраф у розмірі від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а в деяких випадках навіть кримінальна. Тому якщо ви застали людей за цією недобросовісною справою, зверніться в пожежну службу або правоохоронні органи. Подбайте про навколишнє середовище, власне здоров'я та безпеку інших. Рокосово – найдревніше поселення над Тисою. Саме під такою назвою побачила світ нова книга Степана Попа, яку днями презентували на Хущині. Була там і знімальна група РТК «Хуст». Історія, етнос, побут та, власне, культурне надбання рідного села Рокосово. Все це стало предметом нової книги, яку презентував відомий професор, академік та науковець Степан Поп. Сьогодні в Рокосові дійсно свято, тому що написання такої праці – це не одноденна справа. Мені довелося років більше п'яти попрацювати в архівах і в Ужгородському архіві обласному, у філіалі Берегівському цього архіву, який зберігає документи більш часів попередніх років, коли Закарпаття було під юрисдикцією угорців, це було досить багато століть, і там величезні архівні матеріали. У нашому обласному архіві в Ужгороді зберігаються матеріали вже радянської доби і української. Тут працювати легше, там працювати складніше, тому що тут вже більш підготовлені до роботи архівні матеріали. Я фізик, природничник, тепер останні 20 років переймаюся розвитком географічної освіти і науки в Закарпатті, бо не було до 2005 року факультету географічного. Я був його ініціатором і створив цей факультет. Ну і з того часу я переймаюся цими проблемами розвитку географічної
освіти і науки, те, що написано про село, це відноситься до історико-географії. А під тим кутом зору я і працював, і мені хотілося залишити в селі такий зріз опису цього славного села, який би був для майбутніх поколінь тим першим джерелом, з якого вони будуть далі опрацьовувати історію, тому що не можна за такий великий період, за який вже існує це село, по першим згадкам воно 1300 року, мало хто може похвалитися таким віком. Ця подія не залишила байдужими односельчан автора. В місцевому будинку культури зібралась численна громада. На презентацію ми дуже багато людей запросили і з Хуста, і з Рокосова, і з Вертепа. Переважно інтелігенція, яка дійсно, яку цікавить книга. Але я хочу сказати, що книжка, яку сьогодні ми презентуємо, про моє рідне Рокосово, під назвою «Рокосово – найдрівніше поселення над Тисою», є надзвичайно важливою подією не тільки в житті наших рокосівчан для нас, але й загалом для цілого Закарпаття. Великий пласт підняв Степан Степанович при написанні цієї книги. Бо практично книга, починаючи з перших спогадів про наше Рокосово, коли є про нього заявлено, з 1700 року, по сьогоднішній день є матеріали. Хочу відмітити, що у книжці є розділ про культуру, над яким працювали безпосередньо ми, працівники культури села. Великий ажіотаж. Презентація книги викликала і серед молоді, адже нове видання стане хорошим прикладним посібником для наукової роботи і студентів. Дізналася про презентацію від Степана Степановича. Він був керівник моєї дипломної роботи. Я також писала дипломну роботу по історії Рокосова від початку його заснування до сьогодення. І зараз, буквально скільки там, 5 років вже писав книгу Степан Степанович. І зараз він запросив нас подивитися, почитати. Я думаю, що Рокосово буде прикладом для Закарпатської області, для всіх сіл, щоб збирали таку інформацію і публікували книги. Як зауважив автор книги, для нього було важливо передати крізь призму часу унікальність рідної землі та рідного народу. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Інфекційні лікарні області. Стан задовільний. Повернення на батьківщину. Питання самоізоляції. Ці новини були найактуальнішими за добу, що минає. Бажаю вам хорошого вечора в компанії найрідніших і, звісно ж, міцного здоров'я. Бережіть себе і до зустрічі!